4, є нахуй зграя. 5, 6, 7. Правий шлях. За чорним сараєм зразу. Зразу за чорним сараєм. Правий. Сидять. Позалягав. Бігли, проривалися. Ми їх тут зустріли десь плюс-мінус на оцій точці. Давайте, мужики, давайте, давайте, працюємо. Перематуються, є поранені. Тільки залягло. Мужики, треба ще залп, вони вже є, там пару штук ранених. Мужики, я пішов передавати арту туди на координати, на точку.